Обіцяв, зробив. Громадський діяч Михайло Кузаконь подав апеляційну скаргу до суду про скасування постанови територіальної комісії про реєстрацію кандидатури Геннадія Труханова на посаду одеського міського голови на місцевих виборах. Перше слухання громадський активіст програв, але на цьому не зупинився. У п'ятому апеляційному суді відбулося повторне слухання у цій справі. Рішення суду стане відоме згодом. Нагадаємо, зацікавлена сторона наполягала на тому, щоб суд зняв чинного міського голову з перегонів. Мотивування: не можна надавати доступ до державної таємниці людині з громадянством іншої країни. Об'єктивними, з моєї точки зору, являється перше, те, що Труханов відверто і відкрито бреше і лицемірить. Тобто він є громадянином Російської Федерації. Сьогодні я вважаю, що в суді ми це довели. Довели з точки зору здорового глузду, довели, продемонструвавши базу даних суду Російської Федерації. Тобто Труханов, в принципі, сам себе задокументував ще в 2019 році в українській юрисдикції. Це теж було сьогодні доведено. Суд ці докази дослідив. І об'єктивно всі розуміють, що російське громадянство в нього є навіть на сьогоднішній день.